На центральному міському стадіоні Тернополя відбувається тренування дівочої збірної команди України з футболу. Дівчата віком до 15 років відпрацьовують тактику і володіння м'ячем. Футболістки з різних команд України також працюють над взаємодією на футбольному полі. Одна з тих, кого викликали до збірної – 13-річна гравчиня вінницької команди Ірина Олійніченко. Вона розповіла про вимоги тренерки. Грати в комбінаційну гру через передачі і без помилок. Згуртованість є, вже всі подружилися, всі знаємо один одного, спілкуємось, розвиваємося. Ворота збірної захищає гравчиня криворізької дівочої команди «Кривбас» Аліса Красікова. Колектив дуже гарний, добре мене прийняли. Це дуже емоційний вид спорту, мені дуже подобається цей спорт. Єдина представниця Тернопільщини у збірній – 13-річна Софія Юзва. У футбол дівчина грає 6 років. Зараз представляє команду «Чемпіон». Я дуже рада, що мене викликали збірну, пограти з найкращими дівчатами України. Ми робили вправи на взаємодію, щоб розуміти одне одному, віддавати правильно паси і так далі. Головна тренерка команди Олена Кудзієва розповіла, це перші збори команди за 3 роки. За її словами, до збірної запросила 23 дівчини. Ми вирішили провести збір збірної Ю-15 в Тернополі, бо чули, що тут більше безпечно і менше повітряних тривог, менше прильотів. Дівчата зібралися з різних міст нашої країни. Відбирала я їх по фінальних змаганнях. Також багато спілкувалася з тренерами інших команд, збирала інформацію і так зібрався наш склад збірної. Ми провели тут 2 поєдинки, дівчата непогано виглядали в цих іграх. І я сподіваюся, що це буде хороша підготовка до наступних зборів, які ми, можливо, проведемо за кордоном. І це також наша надія на резерв для Ю-17. Наступні збори дівочої збірної команди України заплановані на серпень, розповіла Олена Кудзієва. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.